Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо динамік MidBass від компанії Kicks, серія Gorilla Bass, модель Mid-M1. Динамік розміром 16,5 см, поставляється в фірмовій упаковці. В комплекті один динамік. Також гарантійний талон є, фірмова наліпка. І також сам динамік. Сам динамік доволі важкий, масивний, бачимо, магніт. Номінальна потужність цього динаміку заявлена 150 Вт. Максимальна потужність 300 Вт. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, підвіз з тканини, дифузор з пресованої бумаги. Чутливість цього динаміку заявлена 96,5 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість цього динаміку ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.